В нашій школі вчителі прагнуть виховати критичне мислення учнів, щоб учні самі для себе вирішували, яка дата, який день для них більш важливіший. Більш ми схиляємося, звичайно, до дати 8 травня, при тому, що дата, яка є офіційно у всьому світі, дати пам'яті та примирення. Чому саме для мене важливіше 8 травня? Тому що ще в 2013 році ми виходили на мітинги, у нас була така пам'ятна хода, присвячена Дню пам'яті та примирення, і саме під час цієї ходи були люди, скажімо так, тітушки, які заважали цій ході, хотіли її розігнати, били мирних протестувальників, і саме ці події мені так сильно запам'яталися, що для мене саме день 8 травня є більш важливішим, і само собою для мене більш важливішим є не святкування загибелі такої величезної кількості мільйонів людей, а пам'ять про всіх тих людей, які віддали своє життя задля перемоги над нацистською Німеччиною. Якщо для жителів Західної України Радянський Союз і радянські солдати були окупантами, то вони і більшим злом, ніж нацисти, то вони, само собою, вибрали співробітництво, колабораціонізм з нацистською Німеччиною задля того, щоб врятувати свою землю, захистити її від радянської системи. От. І радянські солдати теж захищали свою землю, звільняли свою землю від інших загарбників. Не може бути однозначної відповіді. Ми повинні навчитися толерантності, ми повинні навчитися визнавати всі точки зору і сприймати не історію не як особистісний процес, да, а як щось об'єктивне, що сталося і з чого ми повинні винести уроки.